стало відомо, що об'їжджаючи дорожню вибоїну, автомобіль Renault Duster перекинуло та віднесло на польову дорогу. В автівці перебувало 6 осіб, з яких 2 дітей. На місце виїхало чергове відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини області на автомобілі САР-МЛ. Рятувальники деблокували постраждалого пасажира, якого затисло понівеченими елементами транспортного засобу. Його та ще 4 пасажирів госпіталізовано до лікувального закладу карети швидкої медичної допомоги. Двоє в край тяжкому стані, проведені там операції, один транспортується в нейрохірургію, троє з легкими ушкодженнями. Двоє дорослих з вкрай тяжкими ставами, з політравмами. Один із дорослих транспортується, буде зараз транспортований до нейрохірургії. У одного постраждалого проведена операція, всі необхідні дослідження, знаходяться в тяжкому стані. Буде вирішуватися питання після стабілізації щодо транспортування також на третій рівень. Дітки з легкими ушкодженнями.